вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Громадський контроль». Сьогодні говоримо про проекти, які вдалося реалізувати у Закарпатті в рамках програми президента Володимира Зеленського «Велике будівництво» і які, власне, заплановані на наступний рік. Саме про це ми спілкуємося із виконувачем обов'язки директора департаменту економіки та регіонального розвитку Закарпатської обласної державної адміністрації Іваном Заведняком. Вітаю. Добрий день, пані Ірина. Приємно сьогодні з вами поспілкуватися і надати необхідні відповіді на всі питання, які будуть цікавити наших мешканців нашої області. Власне, почнемо з наболілого, з доріг. Оскільки Закарпаття – прикордонний регіон, ми фактично двері у Європу. І, звісно, перше, що бачать туристи, відвідувачі нашої України – те бездоріжжя. Що вже зроблено в рамках великого будівництва – щодо будівництва доріг саме? Як відомо, саме програма президента України Володимира Зеленського, вона спрямована на покращення як і соціальних, так і інфраструктурних об'єктів, як і в нашому краї, так взагалі в Україні. Немаловажливим фактором є та інформація, яку ви тільки що зазначили, що Закарпаття – це є дійсно ворота, і це є перші враження, які наші громадяни, які повертаються за кордону, так і іноземці, які вони можуть сформувати щодо нашої країни. Тому особливу увагу в рамках програми «Велике будівництво» саме приділяється будівництву прикордонних доріг. Цього року основні ремонтні роботи, а також покращення інфраструктури. А дороги – це не тільки дорожнє полотно, це і мости, як відомо, це і придорожня інфраструктура. Кошти виділяються саме на прикордонну інфраструктуру. З початку цього року і основні напрямки, всім відомо, що Закарпатська область вона межує з чотирма іноземними країнами, то ці дороги будуються до пунктів пропуску з іноземними країнами. Так, прикордонна інфраструктура, планується, що вся прикордонна інфраструктура, вона до кінця 2022 року, а це більше, ніж 80 кілометрів, вона буде повністю відновлена. Тому що цими дорогами користуються як і легкові автомобілі, а також і великий вантажний транспорт. Тому постійно протягом останніх років в суспільстві виникала саме проблема об'їзних доріг навколо великих міст, а також дороги саме до пунктів пропуску, через які курсують великогабаритні автомобілі. Тому хотілося б зазначити, що зараз вже наші мешканці можуть переконатися, що такі будівельні роботи активно ведуться до пунктів пропуску Дякова, до пункту пропуску Вилок, до пунктів пропуску Лужанка, Дзвінкове. Також відновлюється робота на автомагістралі Київ-Чоп. Це від пункту пропуску Чоп до міста Ужгород. На початку минулого місяця були розпочаті дороги в рамках села Ракошина Мукачівського району, також на автомагістралі Київ-Чоп. Ну і, звичайно, це до пунктів пропуска Солотвино, де вже дорожня інфраструктура, цей Треблянський міст, вона вже будівництво яких завершено. Це все відбувається в рамках програми президента України «Велике будівництво». Також окремий сегмент доріг, які будуються, це дороги місцевого значення. В Закарпатській області створено службу, це служба місцевих автомобільних доріг, комунальне підприємство, на балансі якого перебувають всі наші регіональні дороги. То окремим сегментом і окрема частина фінансування в області виділяється саме на місцеві дороги. Тому що ті, які ведуть до прикордонних регіонів, вони є на балансі «Укравтодора», то відповідно це фінансування відбувається на загальнодержавному рівні.
Але частина прикордонних доріг, які примикають саме до загальнодержавних, от вони вже фінансуються за рахунок коштів, так як і з державного бюджету, також до їхнього ремонту можуть долучатися і територіальні громади, і органи місцевого самоврядування шляхом співфінансування. Тобто ті свідомі голови територіальних громад, які розуміють, що з покращенням дорожньої інфраструктури в них буде можливість залучати додаткові інвестиції, мати можливість розвивати свій туристичний потенціал, то вони виділяють частину свого бюджету саме на також на покращення інфраструктури. З позитивного боку хотілося б відзначити такі територіальні громади, наприклад, як Зарічанська, яка 90% своїх комунальних доріг саме відремонтувала, а також створила нові дороги в межах територіальної громади саме за рахунок свого бюджету місцевого. Тому на таких позитивних прикладах я хотів би також закликати громади також, чим і державні програми, і державні кошти, вони будуть залучатися швидше, коли громада саме буде пропонувати співфінансування. Тому немало важливим також є участь органів місцевого самоврядування у покращенні інфраструктури нашого краю. Ну, на мою думку, з таким темпом найближчі часи має відпасти взагалі проблема в нашій державі щодо поганої якості дорожнього покриття. Тому хотів би ще раз наголосити, що я впевнений, кожен мешканець може відчути різницю протягом останніх 5 років, і це немало важливий вплив і немало важливий внесок для цього, це саме функціонування програми «Велике будівництво» нашого президента. А щодо фінансування, скільки виділено грошей на цей рік у рамках «Великого будівництва» саме на дороги? І, власне, по кілометражу давайте подивимося на цю ситуацію, скільки вдалося зробити? З початку цього року, відповідно до того планового фінансування, яке було передбачено у рамках програми президента України «Велике будівництво», в Закарпатській області формується тенденція постійного збільшення з року в рік як і протяженості по кілометрам, так і виділення коштів. Так, з початку цього року планово передбачено порядка 1 мільярда 700 мільйонів гривень на покращення саме дорожньої інфраструктури. І за ці кошти планується як і ремонт, так і капітальне будівництво 6,5 тисяч кілометрів. Але треба враховувати, що це не завжди капітальне будівництво, це може бути і поточний середній ремонт, тому що є пріоритетом саме зараз капітальний ремонт доріг загальнодержавного значення. Я впевнений, що після того, як в нашій державі всі дороги загальнодержавного значення протягом найближчого часу були збудовані, то ці дороги, які на даний час тільки ремонтуються, вони обов'язково також будуть капітально відремонтовані. І наш президент, і всі керівництво області Наталій Олександрович Полосков, ми всі розуміємо, що дороги – це є життєві артерії в розвитку не тільки краю, але й любої країни, в тому числі не є винятком наша держава. Тому це є пріоритетом. І про це постійно президент України наголошує, що за час перебування на своїй посаді він пріоритетно саме фінансування буде спрямовувати на цю сферу. Не менш важливий напрям – це медицина. І теж анонсує завжди нам президент, що наблизити якісні послуги до населення. Що в цьому напрямку вдасться зробити у рамках програми «Великого будівництва», які проекти реалізовуються зараз?
Дякую за запитання, пані Ірина. Однозначно, люба соціальна сфера, вона є надважливою для нашого суспільства, але от пандемія і інші супутні захворювання, які зараз турбують наших мешканців, вони знову наголошують на надважливості питання охорони здоров'я. Ми розуміємо, що з більш прогресивними, більш розвиненими країнами, які задають традиційність у сфері охорони здоров'я, наша країна починає також ефективно оновлювати інфраструктуру медичну, реформувати медичну сферу. Тому для цього також обов'язково треба створити відповідні умови для надання медичних послуг. В рамках програми президента «Велике будівництво» в цьому році надважливими двома, на мою думку, основними пріоритетними об'єктами, а також програмами, які профінансуються, це буде покращення інфраструктури наших двох передових медичних центрів. Це обласний центр нейрохірургії та неврології, а також комунальне некомерційне підприємство «Закарпатський протиопухлинний центр». На ці два об'єкти в цьому році передбачена більша частина фінансування в рамках програми «Велике будівництво», тому що крім ремонтних і будівельних робіт, на фінансування передбачене на закупівлю необхідного обладнання. Якщо говорити про протиопухлинний центр, це буде лінійний прискорювач, і наші мешканці вже могли отримати інформацію, що це обладнання вже обмонтоване і найближчим часом при потребі, ну, звичайно, бажано, щоб наші співгромадяни, вони менше хворіли, але у разі вже такої необхідності вони зможуть отримувати надсучасну медичну допомогу. Фахівці наші відомі не тільки в межах нашого краю та нашої країни, вони їхніми послугами користуються і іноземці, вони консультують своїх колег в іноземних країнах. Тому приємно, що зараз ці фахівці і отримали те необхідне для них обладнання, яке може більш ефективно допомагати нашим краянам. Так само сьогодні вже відбувся акцепт переможця по тендерним процедурам в центрі нейрохірургії та неврології обласному. До кінця місяця розпочнуться необхідні будівельні ремонтні роботи для того, щоб також те обладнання, яке необхідне даним фахівцям, до кінця року вже було вмонтоване в ці приміщення, і фахівці наші також в цій медичній сфері змогли надавати допомогу. Також наші краяни вже з минулого року і протягом теперішнього мали можливість отримати інформацію про відкриття нових сучасних амбулаторій в межах нашого краю. Це первинна медична ланка, але для якісної медицини саме профілактична, превентивна робота, вона має надважливу роль, тому що чим швидше можна діагностувати те чи інше захворювання, тим ефективніше може бути лікування. Тому цією медичною інфраструктурою, яка також реалізовувалася в рамках програми «Велике будівництво» президента України, ця інфраструктура вже функціонує і мешканці вже можуть користуватися цими медичними послугами. Я, як колишній голова Іршавської райдержадміністрації, долучився також до цього процесу, і в минулому році в межах колишнього Іршавського району було відкрито 5 таких сучасних амбулаторій. І приємно, що вже чути приємні
відгуки мешканців, і вони десь вже можуть практично відчути саме покращення в медичній сфері. Це і надає їм додаткову можливість швидко вакцинуватися, це є додаткові можливості щодо отримання якісних медичних послуг, в тому числі і нові автомобілі, якими користуються працівники для надання більш швидкої необхідної медичної допомоги. Тому дійсно, що стосується соціальної сфери, то медична сфера вона є також в пріоритеті. Це ми можемо також відчути і по нововідкритим приймальним відділенням. Це в 6 районних центрах нашої області вже 5 приймальних відділень вони вже відкриті, і ними також вже користуються наші мешканці. І в Хусті на завершальній стадії вже також будівництво сучасного приймального відділення. Ми вже це змогли і відчути, перебуваючи на відпочинку в Тячівському районі. Знайомий хлопчик, він отримав невелику травму і треба було надати йому допомогу, то дружина, вона поїхала, вона саме також медик, вона поїхала з цим хлопчиком в лікарню і дуже було приємно здивовано, що як змінилися умови у наданні такої першої необхідної допомоги. То коли вона повернулася, то також на цьому акцентувала увагу, що дійсно зараз, порівняно навіть з минулим роком, великий контраст, що стосується приймальних відділень. Але на цьому не будуть зупинятися і наші урядовці, і в тому числі ми, як органи виконавчої влади, будемо сприяти в тому, щоб у самий короткий час кожна районна лікарня, кожна опорна лікарня, вона також покращувала свою інфраструктуру. Частково це вже відбувається. Також в рамках програми президента «Велике будівництво» в цього року виділено першу частину коштів на будівництво Берівської районної лікарні. Вже також закінчилися тендерні процедури, визначено переможця, і вже почалися будівельні роботи на цьому об'єкті. Це також важливо, навіть розуміючи, що в межах Берівського району проживає велика кількість угорськомовного населення, які традиційно звикли і мають ще можливість порівняти медицину нашого сусіда, то саме також є важливим той фактор, що наша медична сфера вона покращується. І я думаю, найближчим часом, враховуючи, що у нас завжди фахівці були на високому рівні, вже угорці будуть приїздити до нас і отримувати кращу медичну допомогу. А що по коштам? Скільки на медицину в рамках великого будівництва виділено на цей рік? І, власне, чи входить обладнання, устаткування, інвентар, які засоби медичні щодо амбулаторій і приймальних відділень, ну і лікарень, які відкрили у рамках цього проєкту? Немало важливим, знову ж таки, що стосується самої програми, є також розмежування фінансування. В рамках цієї програми також до кожного, в тому числі, якщо ми говоримо про медичну сферу, до кожного проєкту, до кожного об'єкта також долучається співфінансування. Якщо ми говоримо про комунальне підприємство, про яке я вже говорив трохи пізніше, от наш Закарпатський протипухлинний центр, то вони для закупівлі цього обладнання вони також долучалися співфінансуванням. Частину коштів виділяється з державного фонду, в цьому випадку Державний фонд регіонального розвитку. Частина коштів виділяється самим комунальним підприємством, і частина коштів вона виділяється органом місцевого самоврядування. У нашому випадку це була Закарпатська обласна рада. Якщо говорити про саме лінійний прискорювач, то самий лінійний прискорювач він коштував біля 40 мільйонів гривень.
Інші кошти, ще порядка 20 мільйонів, вони саме вже розмежувалися між різними суб'єктами, які долучалися до співфінансування. Якщо говорити про нейрохірургію, то так само частина коштів вона виділяється на ремонтні роботи через програму Фонду регіонального розвитку, це порядка 20 мільйонів гривень. Частину коштів, знову ж таки, буде виділено з органу місцевого самоврядування. Якраз дане питання, воно має вирішитися у самий короткий термін часу. Ми так розраховуємо, що на найближчій сесії знову повернуться депутати Закарпатської обласної ради до даного питання, тому що ті кошти, які були виділені з державного бюджету, вони будуть використані в основному на ремонтні та будівельні роботи. А ті кошти, які передбачалися саме з обласного бюджету, вони плануються на придбання необхідного обладнання. Вони в даному випадку це вже проведено порядка 10 тендерів, тому що це різне обладнання і необхідні медичні рентгени і комп'ютерна томографія, і ліжка, і якими потім будуть комплектувати необхідні палати для реабілітації. Тому що неврологічні пацієнти, крім самого оперативного втручання, потребують майбутньої досить тривалої реабілітації. То під час перебування в реанімаційних палатах необхідне саме якісне надання після операційних медичних послуг. Знову ж таки, фахівці нашого центру нейрохірургії відомі на весь світ. Це Володимир Смоланка і його команда молодих лікарів-неврохірургів. В цьому я і моя сім'я також особисто переконалася, тому що у нас батько мав дуже покійний складний інсульт, і саме ці фахівці протягом майже року боролися за його життя, і їхня праця заслуговує на нашу особисту, нашої сім'ї повагу, а також не одній людині вони допомогли. І я впевнений, з покращенням їхньої медичної інфраструктури вони ще зможуть багатьом людям допомогти. Тому, знову ж таки, медична сфера, вона безпосередньо стосується саме життя найціннішого у нас, що у нас є. Тому також велика частина коштів, вона також виділяється на дану сферу. Як думаєте, медичний туризм матиме найближчим часом місце в житті закарпатців? Я впевнений, що фахівців у нас є якісні освітні традиції у медичній галузі. Це наш Ужгородський національний університет, який навчав протягом багатьох поколінь видатних медиків. То десь я впевнений, що, можливо, вони всі не залишалися на території нашого краю, вони намагалися шукати десь кращі умови для реалізації своїх знань, тому часто десь виїжджали в столицю, виїжджали за межі України і там могли надавати ті послуги, які відповідали їхнім знанням. Тому я впевнений, що, і ще раз наголошую, що наші лікарі, вони відомі далеко за межами нашої країни. І як в цій сфері прийнято, що дуже часто пацієнт, він завжди йде до найкращого і намагається отримати найкращу медичну послугу. А якщо ще й будуть відповідні умови для отримання цієї медичної, то, як можна його так назвати, медичний туризм, він з часом тільки буде ставати все актуальнішим і актуальнішим. Тому що порівняно з європейськими країнами
Ми можемо в цьому вже зараз переконатися у сфері там стоматології або у сфері надання там певних косметологічних медичних послуг, тому що дуже велика різниця в ціновій політиці. То так само, якщо говорити от про онкологію, про неврологію, це матеріально затратні захворювання. Тому, якщо порівнювати з навіть з країнами, які по відстані більш далеко від України, то ми бачимо, що американці вони часто лікуються в Греції, в Туреччині, яка дуже багато приділяє розвитку саме надання послуг, медичних послуг іноземцям. І ми бачимо, що і наші громадяни доволі таки часто вони йдуть за цими послугами там, в Білорусь, в ту ж саму Туреччину. То я впевнений, що якщо, знову ж таки, наголошу, буде відповідна інфраструктура, то обов'язково вона буде користуватися, ну, медичні послуги в Україні, в нашому краї не будуть користуватися попитом. Не можемо оминути увагу ще одну галузь – це освіту. Саме стартував навчальний рік. Що вдалося зробити до початку? Власне, скільки вдалося збудувати нових закладів освіти, дошкільних, шкільних? І, можливо, в плані ремонтів якось вдалося щось зробити? Розкажіть нам. Дякую. Однозначно, що воно… Саме з початком навчального року покращення шкільної і дошкільної освіти, воно також є надважливим. Тим паче, що наші дошкільнята і наші школярі, вони вже десь скучили за безпосереднім перебуванням у навчальних закладах, тому що десь пандемія, вона створила такі умови, що наші учні не могли отримувати освіту саме в шкільних закладах. Але оця десь форс-мажорна обставина дала можливість в тих приміщеннях або в тих навчальних закладах покращити для них інфраструктуру, поки вони навчалися онлайн і їм надавалися послуги через мережу інтернету, освітні послуги через мережу інтернету. Немало важливим також аспектом є те, що більшість, я би хотів зазначити, ми говоримо про різні сфери соціальні, але навіть в частині фінансування більшу частину саме було спрямовано в рамках програми президента «Велике будівництво» у 2021 році саме на освітню галузь. З цих об'єктів, взагалі, в області 9 освітніх закладів вони отримали фінансування з фонду регіонального розвитку, з державної програми «Спроможна школа». І дійсно, багато навчальних закладів покращило свою інфраструктуру. Треба зазначити, що вже з початку 2021 року три шкільні заклади, вони вже ремонтні роботи там були закінчені, і зараз наші школярі можуть користуватися покращеними умовами для отримання освіти. Буквально до 1 вересня це дві школи, це в селі Терново Тячівського району. Там були завершені будівельні роботи, і дошкільнята вони вже почали навчання у цьому перепрофільованому з амбулаторії приміщенні. Також в селі Неліпіно Солявського району також були завершені. Ну, там ремонтні роботи вони відбувалися і протягом минулих років, але вже саме за рахунок коштів з програми регіонального, державної програми регіонального розвитку ці всі ремонтні роботи були завершені. І також школярі вони користуються вже цією покращеною інфраструктурою. Також
частково спортивний, але все-таки в інфраструктурі школи, це є Ужгородська гімназія, було збудовано новий сучасний басейн в рамках програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». І також з початку навчального року учні можуть не тільки отримувати якісні освітні послуги, але й розвиватися у спортивному руслі, тому що дійсно інфраструктура цього басейну, вона створена по сучасним технологіям. І я впевнений, що це дасть поштовх для розвитку традиційно популярного в Закарпатті як і водного поло, так і інших водних видів спорту. Також завершено тендерні процедури і починаються будівельні роботи. Майже 3 мільйони гривень зараз отримується авансом. Це починаються ремонтні роботи в 19-й школі міста Ужгорода. Найближчим часом цей освітній заклад, він вже потребував як і капітального ремонту даху, так і оновлення кухонного обладнання. Найближчим часом також цей об'єкт, він буде якісно відремонтований, і учні зможуть відчути різницю, як було з моменту його побудови, і от як він зміниться після того, як будуть освоєні кошти на його ремонт. Що стосується дошкільних закладів, то дуже важливим об'єктом, який також реалізується в рамках програми президента «Велике будівництво», це є дошкільний навчальний заклад в Зарічанській територіальній громаді. Там будується повністю новий садочок сучасний на 150 дітей. Цього року передбачено біля 20 мільйонів гривень на початок будівельних робіт. Цей перехідний об'єкт, він буде реалізовуватися протягом 3 років і планується в 2023 році відкриття сучасного дитячого садочка. Дуже, знову ж таки, хотілося б відмітити це. Ініціатива Зарічанської територіальної громади, яка долучилася великим співфінансуванням. Це об'єкт, який потребує більше, ніж 60 мільйонів гривень, то 30% співфінансування територіальна громада вона передбачила у своєму бюджеті на створення цієї соціальної інфраструктури. Також зараз тривають будівельні роботи в селі Рокосово, в їхньому загальноосвітньому навчальному закладі. Там планується добудова і актового зала, і спортивної зали, і окремого корпусу для навчання. Тому що та кількість учнів, яка є зараз в населеному пункті, вони старий навчальний заклад не має можливості надавати такі кількості навчальні послуги, в яких є потреба. Тому частина дітей вони навчаються в навчальних закладах інших населених пунктів. Також окремий спортзал біля школи будується в селі Поляна. Також окремий спортзал біля навчального закладу, він будується в СМТ Міжгір'я. Ну, хоча це десь покращення і спортивної інфраструктури, але вони всі в межах десь інфраструктури, що стосується загальноосвітнього процесу. Тому там вже буде поєднатися. Буде можливість позашкільні заходи організовувати, і в тому числі і десь можливість реалізуватися новим нашим спортивним талантом. Хотів би, підсумовуючи взагалі інформацію, що стосується соціальних об'єктів в рамках програми президента України Володимира Зеленського, то з початку 2021 року на території Закарпатської області реалізовується 12 соціальних об'єктів. Це і ті, про які ми вже вище говорили. З них вже реалізовано 4 і 8
на стадії реалізації. З тих 8, 3 вони мають бути реалізовані ще в цьому році, і 5 – це перехідні об'єкти, які будуть реалізовуватися протягом майбутніх 2-3 років. Крім цієї інфраструктури, яка вже реалізована, ми бачимо, що саме фінансування з державної програми, як фонд регіонального розвитку, так і інші галузеві державні програми, вони спрямовані на добудовування тих довгобудів, які залишилися у нас ще з Радянського Союзу, які не змогли реалізуватися в минулих роках, так і побудова зовсім нових, по сучасним вже технологіям, по сучасним вимогам соціальних об'єктів. І дуже приємно, і я би хотів знову ж таки цей приклад, на цьому прикладі наголошувати, що після закінчення децентралізаційних процесів дуже важливо, щоб територіальні громади вони проявляли ініціативу, розробляли сучасні проєктно-кошторисні документації, долучалися співфінансуванням і таким чином десь допомагали реалізувати в життя ідеї нашого президента і покращувати інфраструктуру своїх мешканців, а також отримання ними послуг у всіх галузях. Ну і про плани на завершення. Анонсуйте хоча б такі основні об'єкти, які заплановані вже в рамках великого будівництва на 2022 рік. Якраз що стосується анонсу, то я тільки можу сказати, що потенційно це буде 15 нових об'єктів. Це буде попередньо по 5 об'єктів у трьох основних галузях – це освіта, медицина і спорт. Ну, якщо говорити тільки про соціальну сферу, ми розуміємо, що в кінці року буде розглядатися бюджет України, будуть аналізуватися ті суми коштів, які можна буде акумулювати на покращення нашої інфраструктури. Але ці об'єкти, які потенційно мають реалізуватися в соціальній сфері, то вже основна філософія, вона відпрацьована. Це буде по 5 об'єктів у трьох основних галузях. Що стосується безпосередньо об'єктів, то тут ще відбувається аналіз, а також десь рейтингова оцінка щодо суспільної важливості, а також наявності необхідної документації для їх реалізації. Також ми розуміємо, що мають оцінюватися різні шляхи фінансування реалізації цих об'єктів. Знову ж таки, ми аналізуємо, чи тільки державний бюджет їх буде реалізувати, чи будуть долучатися органи місцевого самоврядування, чи самі, якщо ми говоримо це про медичну силу, чи самі комунальні підприємства, вони будуть долучатися до фінансування. І вже від цього ми можемо зрозуміти суму коштів, яку можна буде рівноцінно розділити між цими об'єктами. Але щоб вже ми могли собі зрозуміти саму модель, як це має відбуватися, то керівництвом держави, і десь вони дали нам такий основний посил формувати для себе модель щодо 15 об'єктів і по 5 в кожній галузі. Що стосується конкретики, про де зараз якраз відбувається аналіз тих об'єктів, які були подані на конкурс фонду регіонального розвитку. Коли ми закінчимо аналіз цих об'єктів і також конкурс завершиться, ми побачимо, що скільки коштів і на які об'єкти буде передбачено фінансування з цієї державної програми, то відповідно ми будемо розуміти, які інші об'єкти, крім даного фінансування, ще можна буде профінансувати. Тому конкретика, я впевнений, вже буде після проведення даного конкурсу. Тоді вже ми зрозуміємо, що не тільки якщо профінансувалися по одній державній програмі, то вони можуть розраховувати на отримання фінансування з іншої.
Також хотів би зазначити, що обов'язково вже можна говорити, що фінансування отримують в рамках програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» ті перехідні об'єкти. Тобто об'єкти, які отримали фінансування в рамках програми регіонального розвитку, передбачається частково у 2021 році, часткове фінансування у 2021, часткове фінансування у 2023 році. То ці об'єкти вже обов'язково отримають фінансування, які перемогли в минулому році. Ось так. Що ж, дякуємо вам за таку інформативну розмову, а вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Громадський контроль». Попереду ще багато цікавого.